Я дуже люблю Гуцульщину. 4 роки тому я зняв 11 фільмів про гуцульські церкви. Сам був страшно вражений. Це фантастичні історії від священників, лідерів громад. Це просто історії цих церков. Це унікальні малюнки. Коли я це знімав, в мене думки не було про те, що це повномасштабне вторгнення буде саме таким. Особливо важливо і цікаво дивитися це зараз. Ми розуміємо, що ми повинні захистити. Ми розуміємо, що нам є з чим будувати наше життя після перемоги. Дивіться зараз на моєму каналі і підписуйтеся на мій канал.